Так, всім привіт! Ви на каналі Body Reviews, і сьогодні мені прийшла посилка. Я догадуюсь, що це. Оцінили її у... Так. У $2. Так, давайте її відкриємо. Це, скоріше всього, коннектор. Я замовляв. Він коштує $2. Так, запаковано, як завжди, гарно. Так, саме так, коннектор. Як для того, що мені себе представляє, він коштує досить дорого. Але коштує таксі. Вот. Я вам поясню, це від електронних сигарет. Ну, для вейп. Так. Оця штука, це, скоріше всього, для того, щоб просто тримати. Вам не потрібно. Він підпружинений, мав бути. А от. Зараз покажу. Так, він підпружинений. Нормально. Так, ми розкручуємо. Знімаємо цю штучку. І він розбирається. Щоб коли паяти, щоб він... Вот. Це база сама. Це плюс. Це буде як мінус. Типу сам... Чого має розбирати сьогодні? Чи я поважаю? Вот, коротше, тут. Ну, коротше, я досить радий зараз, що вона прийшла. Тому що посилку я досить довго чекав. Цілий місяць. Для мене зараз досить довго, я вважаю. Я не маю як зараз продемонструвати, накрутити щось до нього або ще щось. Працює він по-любому, тому що тут нема ніякого механізму. От. Мінус, плюс. Він має 22 мм в діаметрі. Ну, пін підпружинений. Є воздуховодики. Не знаю, що сказати. Цього штучки, скоріше всього, всі латунні. Ті, що жовті. Ну і все. Всім бай-бай!